Виконання державного гімну України об'єднало близько тисячі людей на площі Героїв Майдану у Дніпрі. Захід присвятили Дню державного гімну України. 10 березня 1865 року у Перемишлі вперше прозвучав твір Михайла Вербицького на слова поета Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». Державний гімн у середмісті Дніпра виконали у кількох стилях – акапельно, разом з оркестром, у рок-стилі та навіть відбивали ритм молотами на ковадлах. Участь у заході взяли як творчі колективи, так і просто перехожі. Усміхнеться дух.